І ще одна стихія завдала шкоди не тільки жителям Тернопільщини. Учора, 13 квітня, внаслідок бурі було знеструмлено 284 населених пункти у 9 областях України. Без електрики залишилися у Житомирській області 116 населених пунктів, у Рівненській – 51, у Хмельницькій – 27, у Тернопільській – 22, Львівській – 21, Івано-Франківській – 20, Волинській – 18, Чернівецькій – 7, у Київській області – 2 населених пункти. У Львові травмовані 3 людини. Якої шкоди завдала негода на Тернопільщині? Дивимось далі. На Тернопільщині чимало дерев впали через сильні пориви вітру, заблокувавши дороги. На вулиці Збаразькій в обласному центрі рятувальники деблокували Audi A6 та розчистили проїжджу частину від дерева у дворі. Також розчистили проїжджу частину на вулиці Новий Світ від 2 дерев та електроопори. Звільнили дорогу від поваленого дерева на вулиці Бережанській в напрямку села Підгороднє. Сильний вітер в Козові пошкодив дах поліклініки площею 70 метрів квадратних. У селі Сапогів Борщівського району зірвав 15 метрів квадратних покрівлі з недіючої школи. А у Борщові – 80 метрів квадратних покрівлі з даху приватного житлового будинку. Внаслідок негоди знеструмлено 6 населених пунктів у Теребовлянському та по 3 населених пункти у Лановецькому, Зборівському та Борщівському районах. Було знеструмлено вулицю у Бережанах. Нагадаємо, сьогодні та завтра через проходження холодного атмосферного фронту в Україні температура повітря буде відносно низькою.